Вітаю вас! Це телепрограма «Звитяга. Нові перемоги» на телеканалі «Перший Західний». В студії я, Антон Миронович, а сьогоднішній випуск буде присвячено бойовій підготовці підрозділів вітчизняного війська, яка впродовж останніх 2 тижнів тривала не лише на теренах нашої держави, але і за її межами. До цієї теми повернемося одразу після добірки останніх військових новин. Тисяч військових, 700 одиниць озброєння і військової техніки. В Україні спільно з підрозділами країн-членів НАТО пройшли масштабні військові навчання «Об'єднані зусилля 2020». Розпочалися вони на півдні країни з десантування британських та українських крилатих піхотинців. Спочатку на Миколаївщині висадились військовослужбовці 16-ї повітряно-штурмової бригади Великої Британії. Це вперше, коли військові НАТО вилетіли з європейської бази з військового аеродрому на Туманному Альбіоні та десантувалися на територію України. Слідом за ними з Іл-76 та Ан-26 стрибали українські десантники. Висадка українських та британських військових перебувала під надійним прикриттям винищувачів наших повітряних сил. Також на одному з полігонів Херсонщини успішно пройшли випробування модернізовані ракети комплексу «Вільха». Система керування радянського зразка була замінена на нову високоточну систему наведення ракети на ціль. У межах об'єднаних зусиль було розгорнуто понад 10 бригад територіальної оборони, які відпрацьовували низку завдань, в тому числі сценарій охорони порту та відбиття нападу противника. Одночасно на полігоні «Широкий лан» механізована бригада відбивала противника, який міцно закріпився в обороні, а підрозділи Національної гвардії України разом з піхотинцями відпрацьовували штурм та зачистку населених пунктів. На Хмельниччині українські та американські спецпризначенці на полігоні окремого полку ССО відпрацьовували елементи бойового десантування посадочним способом з повітряного судна та перекидання сил швидкого реагування за допомогою конвертопланів Ві-22 «Оспрей». Загалом, об'єднані зусилля 2020 за своїм форматом стали унікальними, адже навчання такого формату проводилися вперше, а їхньою головною метою стало практичне виконання завдань у багатонаціональному середовищі за стандартами та процедурами НАТО, підвищення рівня взаємосумісності підрозділів Збройних сил України та інших держав-партнерів. Нова партія польських парашутних систем надійде до повітряних сил Збройних сил України до кінця року. У командуванні повітряних сил повідомили, що нова партія парашутних систем «Дедал АД-95» та запасних парашутів АЗ-95 ще не закриє потребу в такому обладнанні, необхідному для підготовки льотного складу і початкової підготовки підрозділів рятувальників. У командуванні сподіваються, що найближчим часом сучасні парашутні системи почнуть виготовляти українські виробники. Якщо ж ні, розглядатимуть закупівлю за кордоном, аби вже повністю закрити потребу в такому обладнанні. Розширену лінійку поліпшених раціонів сухого пайка нового зразка на базі так званої 10-ї норми презентували в оборонному відомстві. Розрахований на разові прийоми їжі військовослужбовцями, новий пайок містить низку переваг порівняно зі старою версією. Серед них – розширення до 24 раціонів замість доволі одноманітних страв із попереднього сухпайка, збільшений вміст м'яса та реторт-пакети, сучасні та, за відгуками військовослужбовців, зручніші у використанні, ніж консервні банки. Не перший рік українські військовослужбовці демонструють високу військову майстерність під час численних багатонаціональних навчань. З початку вересня одразу декілька військових підрозділів вітчизняного війська беруть участь у масштабному багатонаціональному навчанні неподалік німецького містечка Хохенфельс. Докладніше про це у наступному сюжеті. У навчальному центрі Хохенфельс сухопутних військ Збройних сил США, що в Німеччині, відбулися навчання Combined Resolve 14, участь в яких взяли українські підрозділи. Механізована рота 28-ї окремо механізованої бригади імені лицарів зимового походу та підрозділ від сил спеціальних операцій Збройних сил України, які діяли у складі основних сил Блюфор, а також звод позначення дій противника з Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ, що воював на боці ОПФОР. Наш взвод виступатиме в складі американського батальйону ОПФОР. Завдання для нас не нові, оскільки в Україні ми займаємося підготовкою українських підрозділів, а саме позначення дій противника в рамках
тренувальної групи GMTGU. Українські спецпризначенці провели спільні тренування з авіаційним компонентом сил Блюфор в ході підготовки до активної фази навчань. Під час тренування залучались вертольоти Black Hawk та Chinook. Далі вже під час активної фази навчань українські піхотинці взяли під охорону важливе перехрестя доріг та виставили там блокпост. Нам треба буде після того, як зайняли тут оборону, як уже проїде колона танків, нам треба буде вирушити на прорив подальшого маршруту для просування танків. Американська механізована рота висунулась до околиць населеного пункту, де зав'язався бій. Українці підтримали союзників вогнем з протитанкових ракетних комплексів та знищили кілька ворожих бронемашин та до 10 одиниць живої сили. Після першої атаки на противник поніс великі втрати. Відповідно, командир даного блокпоста викликав допомогу від старшого начальника, тобто командира роти, про підмогу. Обфор для виявлення вогневих точок нашого підрозділу двічі відправляв диверсійно-розвідувальні групи. Проте піхотинці Збройних сил України вчасно виявили та припинили таку активність опонентів. А пораненим оперативно надали медичну допомогу, і вони повернулися в стрій. Також у ході активної фази міжнародних навчань Combined Resolve 14 підрозділ Сил спеціальних операцій Збройних сил України разом із представниками Збройних сил США провів аеророзвідку місцевості в інтересах основних сил за допомогою безпілотних літальних апаратів. Українці привезли на маневри до Німеччини безпілотні літальні апарати Sparrow вітчизняного виробництва. Американські колеги спостереження вели за допомогою безпілотного літального апарату RQ-20 Puma. Розвідка обробляти мої дані по координатам і, звісно, відправляє туди вже наші підрозділи для знищень. Вмілими бійцями на цих навчаннях зарекомендували себе військовослужбовці взводу позначення дій противника. Вони разом з іноземними колегами здійснили марш у визначений район, де спершу відпрацювали питання організації оборони. А згодом, відповідно до задуму тренувань, українці першими здійснили контакт з противником, запросили вогневу підтримку механізованої роти та захопили і утримували блокпост для проходу танкової колони. Серед головних завдань обфору на цих навчаннях було ускладнення та зрив логістичного забезпечення основних сил, ведення диверсійних дій, а також демонстрація на практиці прорахунків, плануванні та слабких місць в побудові бойових порядків, з чим українські військові успішно впоралися. На таких навчаннях перший раз, так же само, як і для мене, і для половини особового складу, це є в новинку. Всі щось учаться у товаришів союзних країн, вони діляться якимось бойовим опитом, так же само і ми ділимося з ними своїм бойовим опитом. Не вперше українські військовослужбовці брали участь у навчаннях серії Combined Resolve у Німеччині. Втім, рівень залучення наших воїнів до заходів з підготовки військ разом з арміями країн-членів НАТО щорічно зростає. Продовж 10 днів на Львівщині проходило українсько-американське командно-штабне навчання із залученням військ Rapid Trident 2020. Про його основні фази дивіться в наступному сюжеті. Навчання Rapid Trident 2020 – це не лише черговий етап удосконалення військової майстерності. Це важливий крок до шляху до євроатлантичної інтеграції нашої держави. Ці важливі навчання посилять оперативні можливості наших військ, покращать рівень взаємосумісності між підрозділами та штабами Збройних сил України, Сполучених Штатів Америки та інших членів і партнерів НАТО. Впевнений, що і українські військові передадуть міжнародним колегам унікальний бойовий досвід, набутий ними з початку війни у 2014 році. А крім цього, навчання зроблять відносини між військовими країн-учасниць ще більш міцними та ще більш
дружніми. Навчання поділяються на дві фази. Перша фаза – командно-штабна фаза. На даній фазі відпрацьовують, проводиться як командно-штабне навчання. Штаби відпрацьовують питання планування та управління підрозділами при виконанні завдань. Всі дії, які сплановані під час цієї командно-штабної фази, вони симулюються і імітуються за допомогою комп'ютерної програми GKET, яка дозволяє в режимі реального часу перевірити на дієздатність, перевірити на якість відпрацювання плану бойових дій. Польова фаза є продовженням командно-штабної фази. В полях проводяться заняття на навчальних точках за допомогою інструкторів від Збройних сил Канади, від об'єднаної тренувальної місії. Це важливо для українського війська, тим більше зараз. Це є така можливість обмінятися досвідом, обмінятися думками, підвищити свою майстерність фахову стосовно виконання завдань. Ми відпрацьовували штурм місця в складі штурмової роти. Що можу сказати позитивно, що дії були злагоджені. Особовий склад один одного прикривав. Всі дії, які ми тут працюємо, вони всі для нас корисні. По обороні, на позиціях в полі, так само можемо перейти до штурму міста. На особовий склад можна положитися, і що можу сказати зі своєї сторони, що особовий склад готовий до дій бойових обстановок. Зараз ми проводили заняття військовослужбовцями Збройних сил як один із варіантів затримання об'єкту на машині. Воно розвивається, програма нарощується постійно, вона не є стала, вона розробляється і постійно вдосконалюється. В ході конвою ми перевіряли всі мости, перехрестя. Передова група помітила маркер на дереві. За допомогою робототалона ми висунулися в район і визначили, що це боєприпас міна ТМ-62. Було відправлено туди старшого сапера в костюмі ІО-Д9, який стягнув боєприпас, після чого ми перевірили роботом, що міна не здетонувала. Відпрацювали оборону, відбили противника. Тут багато можна чого дізнатися, не те, що на парах сидіти, а саме практика. Саме практика, практика і практика. Перш за все, співпраця з іноземними колегами, з колегами членами НАТО, передання досвіду, розмови на англійській мові, прийоми тактичної розвідки, наступу, відступу, які для мене були в новинку, тактичні нормативи, стан країн НАТО. Противник у нас спеціально підготовлений обфор, який займається саме на цьому полігоні з кожним підрозділом, який сюди приїжджає на навчання. Тобто він вже обучений і знає, як йому виконувати свою роботу. Ми йому достойно дали відсіч, але не без втрат. Він надав нам десь 10% втрат з особового складу та техніки. Всі прогресивні збройні сили, да, всіх прогресивних країн світу вже дійсно дійшли висновку, що на полі бою є не лише протиборствуючі сторони, да, ті, котрі протистоять один одному, але ще й ще один, третій гравець, який дуже важливий – це цивільне середовище та цивільне суспільство, яке також необхідно брати до уваги. І наші збройні сили з цим могли зіткнутися вже у 2014 році, коли були непоодинокі випадки, саме блокування колон
перешкоджання діяльності Збройних сил і так далі. Тому Збройні сили України, як і Збройні сили країн-членів НАТО та наших закордонних партнерів, ми розвиваємо саме напрямок цивільно-військового співробітництва, основною метою якого є забезпечити безперешкодну діяльність Збройних сил України, а також зробити так, щоб цивільне населення не перешкоджало саме діяльності Збройних сил України. І у відповідь так, щоб Збройні сили України оказували найменший вплив саме на цивільне середовище. Я вражений тим, наскільки українські воїни є навченими, підготовленими та обізнаними в тому, що роблять, незалежно від того, чи це підрозділ або окремий військовослужбовець Збройних сил України, чи Національної гвардії України, чи прикордонної служби тощо. Я хочу сказати, що зусилля щодо співпраці Сполучених Штатів Америки з Україною будуть нарощуватись. Ми будемо не тільки запрошувати українських військовослужбовців для участі у спільних навчаннях, наприклад, до Об'єднаного міжнародного центру бойової готовності у Німеччині, або для спільних тренувань у США. Але й будемо продовжувати працювати тут, в Україні. Зокрема, на навчаннях серії «Сібриз», «Rapid Trident» та інших. Цьогоріч епідемія коронавірусу могла стати на перепоні проведення навчання. Але керівництво держав-учасниць вирішили, що нам необхідно продовжувати спільну підготовку. Нам необхідно рухатись вперед. Це було феноменальне військове навчання, було досягнуто всіх цілей. Навіть в умовах загрози поширення коронавірусної інфекції ми довели, що навчання можна провести досить успішно, якщо ми відповідально захищатимемо наших військовослужбовців. Ми насправді прагнемо подальшого співробітництва, як цього року, так і в подальшому. Під час проведення польової фази залучались всі складові сектори безпеки і оборони України. Це і підрозділи Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Управління державної охорони, Служби безпеки України і інших військових формувань. І ми отримали безцінний досвід взаємодії в ході виконання завдань під час польової фази. І я вважаю, що надалі ця практика буде продовжуватися. Обмінюватися опитом потрібно, вони щось переймають від нас, ми від них. Що не потрібно, ми відкидаємо, що потрібно, ми собі забираємо, запам'ятовуємо і використовуємо в подальшому. На сьогодні це все. Долучайтеся до нас у соціальних мережах. Побачимося з вами рівно за 2 тижні. Нехай вам щастить!